Тільки вперед, тільки перемога – це гасло черлідерів Дніпра. Із чемпіонату України в Запоріжжя вони повернулися тріумфаторами. Завоювали 15 золотих, 8 срібних і 3 бронзові медалі. Крім того, на цих змаганнях 8 черлідерів одного зі спортивних клубів Дніпра у груповому стані стали майстрами спорту України. Аналогів подібного в країні немає. Із героями турніру після повернення додому зустрівся наш В'ячеслав Куліш. На цьому відео виступ команди дніпровських черлідерів у категорії «Чер», номінація «Груповий стан». На чемпіонаті України у Запоріжжі вони перевершили себе. Завоювали 6 золотих, 5 срібних і 1 бронзову медалі. Проте найголовніше – 8 спортсменів на цих змаганнях виконали норматив майстрів спорту України. 8 чоловік виконали майстера спорту. Це унікальне досягнення в нашій країні, що з одного клубу на одних змаганнях виконали цілих 8 майстерів спорту. Такое раньше никому не удавалось. Я считаю, что это достойное уважения. Лічені секунди і 14-річна Аніся Кравченко на горі піраміди. Робить запаморочливі акробатичні кульбіти і піруети в повітрі. Наймолодша у команді, вона виконує роль флаєра у груповій вправі. На цих змаганнях дівчина стала майстеркою спорту України із черлідингу. Займаюся 4 роки. Это достаточно сложно. Я пришла сюда, меня тренировали с нуля. И сейчас у меня достаточно много разных элементов, акробатических, также всякие пирамиды, то, что мы делаем. Одна з тих, хто знизу підтримує партнерів по команді – 15-річна Василиса Пусь. Спортсменка зізнається, вони всі дуже хвилювалися і перед змаганнями, і під час виступу. Проте удача була на їхньому боці. Перед виступленням сильно всі волновались. Смотрели на другие команды, мы поддерживали всех, но все равно был страх, что вот именно у нас в номере кто-то или упадет, или там будет какое-то шатание, за которое снимется баллы. Но сейчас у нас ничего такого не было, мы все идеально сделали. Один із секретів успіху дніпровських черлідерів – нові технічно складні елементи. Спортсмени кажуть, щоб гідно виступити на змаганнях у Запоріжжі з цією програмою знадобилося півроку спеціальної підготовки. Ми зробили ті елементи, які були перші. Вообще в чемпионате кто их выполнил. Из-за этого мы делали на это большой акцент. Это были винты, выход винтовой и баскетос, тоже винт. Це ми перші, хто його виконали чисто і правильно на чемпіонаті. Черлідери Дніпра говорять, на досягнутому не зупинятимуться, вже мають нові амбітні плани. Зокрема, хочуть вибороти право представляти Україну на Олімпійських іграх 2024 року. Далі по плану у нас виїзд за кордон. Ми дуже хочемо поїхати за кордон, спробувати себе по порівнянню з іншими участниками. Это чемпионат Европы, открытые чемпионаты там в Австрии, в Польше, в других, Чехии, в других странах. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».